Збірна України номінально провела у Запоріжжі виїзний матч проти збірної Данії. Зустріч футзалістів мала відбути ще у січні, але тоді на заваді стали карантинні обмеження. Нині команди зустрілися у Палаці спорту «Юність» при порожніх трибунах. Вже на 5-й хвилині зустрічі жовто-сині зуміли вийти вперед. Однак данці не змусили довго чекати і за 45 секунд відновили паритет. Протягом тайму команди обмінялися моментами, реалізувати гольовий вдалося українцям вже під завісу першої 20-ї хвилинки. На перерву команди пішли із рахунком 2-1 на користь жовто-синіх. Було нелегко, особливо в першому таймі. Було непросто, особливо в першому таймі. Були моменти, ми одразу могли забити, але не забили. Потім у суперника були гострі моменти. Потім забили, повели у рахунку і вже стало набагато простіше. Була десь нервовість, десь хвильованість за результат, тому десь так трохи обережно і та якось не використовуючи свої моменти, з обережністю підходили до атак, до моментів. А другий, третій м'яч десь розв'язав нам руки, і всили впевненість і довели справу до перемоги. We knew a lot of the team in common. Ми вивчали українську команду. Ми знали вже, як грають більшість гравців. Сьогодні був матч професіоналів проти аматорів, тому що ми не маємо професійних футзалістів. Одразу після перерви українська дружина пішла в атаку і забила. Суперники змушені були йти вперед і відкривати зони, чим і скористалася збірна України. Після ще двох забитих голів жовто-сині остаточно закріпили успіх. Наприкінці зустрічі обидві команди обмінялись забитими м'ячами. Підсумок 6-2 на користь підлеглих Олександра Косенка. У другому таймі намагалися грати по рахунку. Суперникам треба було забивати. Ми віддали перевагу над м'ячем. Нас чекає ще низка ігор. У нас завдання одне – вигравати щоразу. Ми грали непогано із пресінгом. Наша команда тільки 32-га у топ-рейтингу УЄФА, а Україна в топі. Тому, я вважаю, ми зіграли гідно. Незадоволений поведінкою деяких гравців української збірної. Команда такого рівня може грати більш виховано. У складі збірної України вдало проявив себе і вихованець Енергодарської школи футзалу – голкіпер Олександр Сухов. Хорошо зіграв наш вратар Сухов. Прекрасно зіграв наш воротар Сухов. Чимало разів рятував нас у таких складних ситуаціях. Дійсно допоміг команді. Також проявили себе і легіонери. Хлопці молодці, чудово вписалися у командну гру. Левова частка нашої перемоги належить і їм. Хлопці зігралися і забили ті важливі для нас м'ячі. Як для дебютантів, вони зіграли чудово. Маю надію, що вони далі будуть показувати такий результат. Ми задоволені перемогою. Це перший міжнародний досвід такий серйозний, тому для мене це була цікава, напружена гра. Повторний поєдинок між збірними України та Данії відбудеться сьогодні у місцевому палаці спорту. Валентин Пересипкін, Альона Наталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.